Усім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Aromas & Flavors. Ну, тут ви мали чути красиву музику, але я знімаю одночасно і для Ютубу, і для Фейсбуку. І останнім часом вони просто не дружать між собою, і мені виписують бани за музику, тому що Фейсбуку не подобається Ютуб, а Ютубу Фейсбук, мені так здається. Тому музики не буде, вибачте. Сьогодні показую свій міні-город. До речі, не забудьте підписатися на канал, якщо дивитесь мене регулярно. Це дуже мені допоможе у просуванні каналу. Це рослини, які я вирощувала ще будучи в Україні, в Черкасах, минулого року. Ну, городом, звісно, це дуже називати не можна, але такий невеличкий домашній город. Як бачите на відео, це шаблія. Я вирощувала три рослини всього: шаблію, тим'ян і лаванду, бо хотіла просто такий зробити собі на вулиці невеличкий куточок з лікарських рослин. Все добре, до речі, виросло, росте непогано і без мене. Дякуючи за це моїй мамі. До речі, дуже живучі рослини, маю вам сказати, тому що не дивлячись на те, що в мене вдома коти, яким зелень дуже потрібна. І вирощувала я просто в ящику, застеленому кульком, на універсальному ґрунті. Все добре, до речі, зацепилося, росло і зараз має видарні клумби. Два слова про те, на що це все мені. Шаблію, яку ви бачите на екрані, я використовую у житті у двох випадках. По-перше, вона входить у мою суміш прянощів для риби. Вона досить у мене обширна, ця суміш, процент шаблі там дуже невеликий, але це теж невід'ємний елемент. І дуже, до речі, смачно з шаблею риби. А друге – це її лікарські властивості, а саме я її заварюю, щоб полоскати ротову порошнину. У свій час у мене було багато проблем з кровотечами ясен, з запаленнями, і стоматологи мені порекомендували саме шаблею заварити і полоскати. Дуже дієвий засіб, і якщо навіть купувати в аптеці або як прянощі, ну, фактично копійчаний засіб, на відміну від фармакології, тому, якщо є проблеми, реально рекомендую. Друге, що ви бачите на відео, це лаванда. Нащо мені лаванда? Лаванда, до речі, у кінці відео покажу, як вона виглядає зараз. Оці ось тоненькі гілочки, тоненькі кущики зараз зацвіли буквально ось недавно. Мама мені переслала фото, і в кінці відео я його вставлю, цю красу. Лаванду я використовую також у двох напрямках. По-перше, завдяки її седативним властивостям, так, вона має таку заспокійливу дію, знімає стрес, тривогу, тому це дуже класна штука, щоб використовувати біля ліжка, звісно, покращує сон. Можна просто зав'язати віночок гарненький, коли вона цвіте, засушити в такому вигляді і десь підвісити, якщо, ну, звісно, якщо це не буде портити інтер'єр та впишеться, скажімо так, так, або просто зробити гарні саше, якихось мішочок і розмістити десь біля подушки, під подушкою. Я для себе готую такі трав'яні подушки, багатокомпонентні, і лаванда туди входить. Завдяки таким трав'яним подушкам насправді дуже легко засипати, організм швидше відновлюється, і ефект класний. Використовую ще студентських років таку штуку, рекомендую також. І другий, звісно, друга корисна властивість, яку я використовую в лаванді, це те, що її не любить моль. Для мене моль, для людини, яка має в домі багато спецій, це дуже актуальне таке питання. І лаванда в цьому плані допомагає, тому що моль не любить лаванду, її запаха не любить. І, до речі, і та, що живе в одязі, і та, що живе в крупах. Певно, зроблю про неї, до речі, про цю властивість окреме відео, тому що вже зараз бачу, що по таймінгу в це відео ця інформація не влізе, тому десь тут буде посилання на короткий ролик з
цього приводу, про моль і лаванду, коли вона, до речі, допомагає, коли не допомагає. Так, цей кущик ви вже, певно, бачили в коротких відео про тим'ян. Ось такий, ну, на вид, вибачте, такий, певно, доходяжний, можна сказати. Але це був такий, в тих умовах, в яких я вирощувала, які умови така й рослина. На жаль, умови були вимушеними. Нащо мені тим'ян? По-перше, він входить у три суміші, які я теж часто полюбляю використовувати. Це та сама суміш для риби, куди шавля йде, це прованські трави та до шашлику моя суміш. Хто на каналі є зі старожилів, хто купував у мене суміші, знають, які вони смачні. Змісно, у сумішах, які я продавала, я використовувала також куповані прянощі, але для себе я планувала виростити тим'ян такий домашній. По-друге, в чай, в народній медицині, до речі, він використовується як заспокійливий засіб. Не можу сказати, наскільки він прям виражений має заспокійливі властивості, але чай з ним приємний. Тут нічого не скажеш. І, до речі, на каналі є рецепт перепілок хюрем, і для цього рецепту також можна використовувати тим'ян при приготуванні, при запеченні. Можна гілочки прив'язати до перепілок, і він також надасть приємного аромату. Я, до речі, друзі, я помітила під короткими роликами про тим'ян, до речі, під іншими травами, ви часто пишете, що ні, це не та рослина. Друзі, дивіться, у тим'яна 214, здається, підвидів. 214. Ви усі знаходитесь у різних регіонах світу, то можливо, повністю, що та рослина, яка в вашому регіоні називається тим'яном, виглядає трішки по-іншому, не так, як вона виглядає у вас зараз на екрані. Можливо, ви навіть називаєте її якось по-іншому, тому що багато рослин мають місцеві якісь назви, так? Але це не значить, що я не знаю, що я знімаю, або я не знаю, що я в даному випадку взагалі посадила. На пачці було точно написано, що це. Тому рослина може відрізнятися від тої, яку ви звикли бачити, наприклад, у своєму регіоні. Тому що дуже і багато рослин мають багато підвидів. Тим'ян – це не одна така рослина. То вони дійсно можуть відрізнятися по зовнішньому вигляду, але рослина від цього не перестає бути тою рослиною, про яку розповідаю. На цьому дякую усім, хто подивився моє відео. Зараз на екрані ви бачите, як виглядає зараз моя лаванда. Всім гарного настрою, до зустрічі в нових відео. Сподіваюсь, цей короткий обзор був вам цікавий. Напишіть мені кілька слів у коментарях. Сподіваюсь, приємних. І до зустрічі в нових відео.